Земля – це для українців сакральне. Віддамо землю, будемо ніхто. Перекоти поле. Тому не можна нікому віддавати землю. За жодних умов. Тепер повертаючись до корови. А зараз хіба, пане Олеже, хіба вже це можна якось назад відкотити? Все можна. Закон проголосований, ратифікація буде. Все можна. І я це зроблю. Все можна. В національних інтересах, заради майбутньої країни. От дивіться, минулого року, в кінці, в грудні, парламент приймає рішення і знижують податки для тих, хто вивозить зерно. Для Веревського. Ціна питання – 8 мільярдів гривень. Втрати державного бюджету. Але отримує Веревський, який вивозить зерно з України. Президент підписує цей закон. Тобто, ви вивозите зерно з України, ви платите 14% ПДВ, а коли ви йдете, купуєте хліб в магазині, ви платите 20% ПДВ. Скажіть, як за цих умов можна відновити виробництво в селі? Ото там проводять форуми, розказують, що будуть будувати в селах дитячі садки. Ніяк. Для кого? Правильно, хто в ті дитсадки дітей поведе, коли там людей немає? А людей там не буде, коли виробництва немає. В селі ж не живуть люди, тому що їм подобається дихати природою. Люди живуть в селі, тому що вони пахають, як раби зранку до вечора. Так от вони приймають закони, які заохочують дармове вивезення зерна з України. Замість того, щоб знижувати податки на переробку, щоб відновлювати переробку в селі. І вони нам розказують, треба продати землю і тоді все буде нормально. До цього знизили податки для тих, хто вивозить зерно. Додайте до цього продаж землі. Що буде на тій землі? Вакханалія. Вакханалія. Сіятимуть що завгодно, виснажуватимуть землю. Хто не був в селі, не знає, що таке земля. Я скажу, для того, щоб земля родила, її треба удобрювати, дотримувати сівозміни, дотримувати порядок її використання. Якщо ти цього не дотримуєшся, цих стандартів, за 3, 5, 7 років ця земля буде виснажена, як пустеля. Вона не даватиме врожаїв. Так ось сьогодні варварська експлуатація землі для того, щоб вивезти зерно, менше заплатив податку, більше поклав в кишеню чи на офшорний рахунок. Як з такою політикою відновити село? Як з такою політикою відновити робочі місця в селі? Ніяк. Тому вони розказують одне, красиві форуми проводять, а закони, які вони приймають, навпаки, вбивають виробництво в селі. І ніякий дитсадок, ніякий ЦНАП, ніякий ФАП у селі не треба, коли там немає людини. Можна все зробити, і дорогу ідеально побудувати. Але ключове, що в селі, це не ЦНАП, не ФАП і не дорога, а ключове в селі – це корова. Є корова, є життя. Немає корови, життя немає. Тепер повертаючись, тому я зроблю все, щоб в селі була корова. А буде корова, буде все.